тебе назвав Бог, українка. Тобі вродливо дав красу, талант і співучу мову дзвінку, і душу доброзичливу. Земля давала сили змалу, країна ненькою була. З дитинства ти сповна спізнала насолоди її тепла. Велична нація зростила, тебе матусею дочки, надай же їй від України того тепла і доброти. З материнським молоком вливай і їй любов до мови і гордість, що бентежить кров в ній українського народу. Павло Гай-Нижник.